Брюсселі, Європейський комітет регіонів. Тут у сесійній залі зібралися представники сотень європейських міст та регіонів, аби вперше у такому складі та за присутності українських гостей обговорити, як відбудовувати Україну. Більше 50% нашого міста зруйновано, 73% міста пошкоджено. У перші 30 днів після війни назад в місто повернулося 50% наших мешканців. І саме з цього приводу хочу звернутися до вас з проханням. У нашому місті зруйновані всі садочки та школи. Щоб відбудувати садок чи школу, потрібно в середньому 1 мільйон євро, зазначив мер Ірпеня. Щоб врятувати багатоповерхівку з пошкодженим дахом – 300 тисяч євро. А таких будинків у місті близько сотні. Ремонтувати їх треба терміново, інакше негода пошкодить житло ще більше. Якщо кожне місто, представлено у комітеті регіонів, допоможе відновити один об'єкт в Ірпені, то за півроку в Україні стане на одне місто зруйноване менше. Вже є певний позитивний результат. Є приклад. Місто побратим Кашкайш, Португалія, виділила 500 тисяч євро на реконструкцію дитячого садочку. За це їм дуже-дуже дякуємо. Побратимство і встановлені раніше зв'язки зараз допомагають українським містам планувати відновлення. На першому засіданні Альянсу з відбудови України мери європейських міст та регіонів мали змогу висловити свої занепокоєння та пропозиції. Ми всі свідомі того, що багато наших міст і регіонів не мають коштів та можливостей на виконання європейських цілей зеленої трансформації. Але, звісно, кожен зробить усе можливе, щоб допомогти з відбудовою. Водночас перед нами постали випробування, яких раніше ми не бачили. Ковід, енергетична криза, інфляція. Ми знаємо, що потрібна дуже велика міжнародна фінансова підтримка для відбудови вашої країни. Але ми також, як регіони та міста-партнери, запропонуємо вам наші ноу-хау, наші найкращі знання та напрацювання і, звісно, свою дружбу. Відбудова – це не просто відновлення будівель до того стану, в якому вони були до руйнувань. Нові садочки та школи зводитимуть з урахуванням сучасних законів урбаністики. Над проєктами уже працюють. Ми запросили волонтерів, архітекторів, дизайнерів, проєктних менеджерів, фандрейзерів. І утворилися такі групи під кожен об'єкт по приблизно 10 осіб. Наразі ми отримали від наших спеціалістів 30 візуальних об'єктів, як може виглядати це місто. Вони запропонували концепцію. Я впевнений, що зараз буде ще один саміт, одна зустріч в Швейцарії, і після цього будуть вже дієві напрацювання по Україні. І ми однозначно максимально включаємося в цей процес. Наступний захід – конференція з відбудови у Швейцарії в місті Лугано. В ній візьме участь і очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. А з України з детальнішою інформацією про наші потреби прилетить велика делегація на чолі з прем'єром. Олена Аврамович, Віталій Коваленко для «Єдиних новин». Подробиці – Європейське бюро телеканалу «Інтер».